У Польщі знайшли незвичайну російську ракету. Вона пролежала там майже півроку. Як саме вона опинилась на території Польщі і до чого тут Україна? Це «Фабрика новин», я Анастасія Федор, і далі все по порядку. Пролежала 5 місяців. У Польщі заявили, що знайшли боєголовку російської ракети. Вона впала на території країни ще в грудні минулого року. Про це повідомив глава адміністрації президента Польщі Павло Шрот. Зауважу, що йдеться саме про боєголовку ракети. Її знайшли в лісі недалеко від міста Бидрощ в центральному регіоні Польщі. А раніше в квітні фахівці натрапили на уламки центральної і хвостової частин цієї ракети. Що найцікавіше, знайдена боєголовка виявилась ледь не муляжем. У ній не було вибухівки. Ось що каже Павло Шрот. Зацитую. Цей елемент ракети наразі досліджується відповідними інститутами. Це дуже незвичайна боєголовка, тому що вона виготовлена, ця вершина російської інженерної думки, з бетону. Кінець цитати. Таким чином, росіяни використали так звану ціль-обманку. Для чого? Щоб перевантажити українську ППО, ймовірно, під час масованого обстрілу, що відбувся 16 грудня. Як польські повітряні сили пропустили ракету, яка долетіла аж до Бидрища, невідомо. Словами Шрота, виявлення таких об'єктів планують покращити. Втім, нікого із відповідальних військових не відправлятимуть у відставку. Нагадаю, що раніше інші уламки цієї ракети дослідили експерти Польського технологічного інституту. Вони з'ясували, що це була російська Х-55. Версію про те, що ця крилата ракета могла належати польським повітряним силам, одразу відкинули. А все тому, що армія не має такого озброєння ні в своєму оснащенні, ні на складах. Х-55 – це радянська розробка, яку продовжує використовувати Росія для терору над українськими містами та громадянами. Оскільки ракета крилата, то її на територію Польщі мав запустити літак. Ось як експерти пояснювали цю ситуацію. Мовляв, у середині грудня 22-го року росіяни здійснили масований обстріл української території. При цьому використали літаки, що базуються в Білорусі. Одним із таких був тактичний бомбардувальник Су-34. Польські служби помітили його на радарах, коли той залетів на територію країни з Білорусі. НАТО відреагувало миттєво і підняло в повітря бойові літаки. Білоруські Су-34 тривалий час відстежували, але втратили з поля зору саме поблизу Бидгоща. Як пишуть польські ЗМІ, це сталося приблизно за 2 кілометри від місця, де пізніше знайшли залишки ракети. Причому це далеко не єдиний випадок, коли Білорусь загрожує Польщі з неба. Місяць тому у повітряному просторі там зафіксували невідомий об'єкт, і залетів він саме з Білорусі. У польському Міноборони припустили, що то був спостережний аеростат. Згодом він зник із радарів поблизу Рипіна. Це місто, до речі, розташоване неподалік від Бидгоща, де раніше знайшли уламки ракети. Як бачимо, від дій Росії та Білорусі вже страждає навіть Польща, а це країна НАТО. Друзі, на вашу думку, як на такі дії мав би відреагувати Північно-Атлантичний альянс? І чи зможе Путін із Лукашенком спровокувати НАТО на участь в війні? Долучайтесь до обговорення в коментарях і обов'язково ставте вподобайку під цим випуском. Побачимось!